Так, робимо ще один маленький міні-відео. От зупиночка, така собі незначна. От такі доміки. Стою ззаду, бо у нас проти сонечка світе. Привіт, передай. Чистота, майже красота, кругом частенько відзначає, що цей пакетик. А тато, в цій стороні, там десь знаходиться Альонка живе. Там ти думав. Зараз ми подивимося. Дивіться, дороги чисті, ну і є бумажка, да, не спорю. Не без того, але да, у нас ще срач, чесно сказати, так. Да. Подивимося, дивіться, от тут бумажечка якась, подивися, як чистюсінько. Дивіться, як чистенько, так, да, реально. Тепер подивись будиночок. От будиночок, дивіться, який він прикольний. П'ятиэтажечка, але подивіться, які манюнькі-манюнькі балкони. От я стану отак, от, знаєш, у них всіх такі. Такі малесенькі, я вальоний теж вийшов на балкон, йошкінті, там нема найде, як тільки пукнути. От, але дивіться, який гарний домик, нормальні, красиві квартирки собі. От. Ну, таке, а дивіться, паркінг машини собі стоять. От, і саме цікаве. А тепер дивіться, як вони дійсно, дивіться, як вони всі стоять. Не то, що в нас як попало, да, дійсно Оля каже правильно, я дійсно бачу так, як є. От зараз покажемо, дивіться. От полосочка, десь полосочка, машина стоїть. Полосочка, машина стоїть в полосочку. Кожна машинка стоїть в полосочку. Не як попало, блін, не поперек, не по. Де собі хотіло там стало. Дивіться, бачиш, от полосочку, я не знаю, чи її видно ту полосочку. Єсі. От такі дома. От кудись ми йдемо. Коротше, да, культура, відповідно, вища, набагато вища. Люди теж дивляться, що я українець, теж дивляться, як я розмовляю. Бачать, що я знімаю, ніхто навіть не підійде, не спитає, щось чи ша, щось там. Ну, в крайньому вірі, підійдеш наоборот, ти до людей щось запитати, тобі покажуть, розкажуть, навіть на калькуляторі напишуть, там, чи покажуть, чи посчитають, чи там на телефоні напишуть, щоб ти щось там понімав. От є такі доміки. Такі. От тепер дивіться, інвалід, а? Нема машини. А в нас би стояла. А от тобі, бачиш місце для інваліда? Одне і друге. А тепер? Там навіть знаки. А тепер дивись на стіклі. Бачиш машина? Інвалід. Соответственно, інвалід стоїть. Бачиш знак? І що написано? Буква П і письмо. Що таке буква П? Буква П — це паркінг. А письмо — це паркінг для тих, хто тут проживає. Тобто другий не має права тут стати. Тільки той, хто тут живе. Ну, бачиш, культура все-таки як-не-як є. А в нас би на цей паркінг, допустим, інваліда, би став, хто попало, навіть би я, наверное, би теж заїхав, бо я приїхав сюди комусь холодильника робити. Отак от, їдемо далі. Деський будиночок знову. От. Бачиш, які тут будиночки цікаві такі? Незначні цікаві будиночки, ну, таке цікаве. Ну. Аптека. Окей, їдемо далі.